Громадяни, проводиться тестування системи оповіщення. Це тільки тест. Ніяких дій робити не потрібно. Це вже трохи шаг наперед, тому що можна і почути це все, по-перше, і, по-друге, зробити адресну команду. От, наприклад, при можливому прориві Київської греблі буде певний алгоритм в часі затоплення тих чи інших територій. І якщо для одних територій це однозначно треба вже підійматися на верхні поверхи і чекати, поки вода не спаде, то для деяких територій вода може дійти взагалі хвилин через 40, через 50. Їх можна сповістити просто, щоб вони забрали документи і перемістились в таке-то місце. Тобто, фактично, якщо казати про таку якусь потужну, надзвичайну ситуацію, що, яка потребує евакуації населення, то ми фактично зможемо організовувати потоки евакуації. На певних гучномовцях кажемо, йдіть в напрямок вулиці такої-то, люди доходять до такої-то вулиці, і вже на цій вулиці їм задається новий напрямок. Окрім того, ця система буде технологічно готова до більш чіткого сповіщення навіть про повітряні тривоги.